На цих кадрах з вуличних камер видно, як двоє чоловіків щось жваво обговорюють, а потім сідають у таксі. Здавалося б, нічого дивного. Дорогою вони підбирають ще одного знайомого. Трійця довго катається Києвом, а на одній із тихих вулиць пасажири просять водія зупинитися. Але зовсім не для того, щоб розрахуватися. Скоріше навпаки. От той момент ззаду мене накинулись з вірьовки. То, що впереді сидів, він почав угрожати і сказав дати то, що в мене є деньги в кармані. Нападники діяли злагоджено. Поки один душив переляканого водія мотузкою, інший закривав йому очі, аби чоловік не міг нікуди їхати. А нападник на передньому сидінні щосили бив таксиста в обличчя. А далі сталося те, чого розбійники явно не очікували. Як-то умудрився включити перші передачі і газ, повний подав газ і заїхав забор. Від такого відчайдушного вчинку нападники на секунду втратили пильність. Неймовірно, але водій зміг звільнитися від мотузки, якою його душили. Чоловік вискочив з авто і побіг до найближчого будинку. Зловмисники тим часом забрали з машини гроші та мобільний і кинулися навтьоки. Жертва детально описала своїх кривдників поліцейським. Усі патрульні, які були у цьому районі, кинулися шукати втікачів. І їх таки затримали. Ними виявилось раніше засуджені громадяни, місцеві мешканці. Проживали вони на території автомийки. Один з них безпосередньо перебував в розшуку. Вже у відділі один із затриманих розіграв цілу комедію. Мовляв, у машині він опинився випадково, і чоловіка, який з ним їхав, ледь не вперше бачить. В цей час, як він накидував зашморг, я відкрив двері і почав тікати. Після того, коли я повернувся, чув, що зробила сигналізація, перед цим я почув удар, коротше, машини в гараж, в стінку вона вдарилася. Все, і після того я втік. Нині всі троє затриманих у СІЗО. За розбій їм загрожує до 10 років за ґратами. Слідчі ще розбираються, хто саме з кримінальної трійці був організатором нападу. Саме він і отримає найбільший термін.